Ну, а зараз от, стала теорема про те, як побудувати редукований базис. Давайте теорема. Значить, для будь-якого ідеалу І на нульовому. Існує тільки один редукований базис Брюкнера. Базис Брюкнера редукований. Мінімальних може бути багато. Хоча, да, що є фіксованим, що є незмінним для кожного мінімального базису, це набір старших членів, поліномів, які входять до базису. Кількість їх, звичайно, да, не залежить від базиса. Старших членів у мінімальному, да, та кількість мономів поліномів у мінімальному базису, да, то набір старших членів. Це є незмінним. Да, а для редукованого базису взагалі не визначається однозначно. Сам базис мовою, що він є редукований, визначено однозначно. Доведення. Значить, доведення. Нехай вже один. Мінімальний базис. Будь-який, да? Мінімальний базис. Причому, значить, позначимо старший член ЖІ монома. Ось так. Да? І порядкуємо ці вектори. Ну, за не за спадання, да? За спадання. Тобто відносно відношення нашого номінального впорядкуємо старший слайд. Вони усі різні, вони не ділять один у одного, да, ці бети. Вони не є більше або зарівнюючи один у одному, тобто їх можна, вони усі попарно різні. Та, оскільки це мінімальний базис. Можна їх розташувати в порядку спадання. Ну, далі така процедура застосовується. Запишемо під цими бетами самі поліноми. Да? Далі застосовуємо таку процедуру. Значить, визначимо поліноми. R1 і так далі. R1. Наступним чином. RL нехай дорівнює ЖЛ. РД рівнює ЖЕ. А по поліном R з індексом L-1 да, визначимо як остачу відділення оцього полінома на оцей. А саме РС ЖЕ L-1 на РЛ. РЛ-2 визначимо як остаточне відділення ЖЛ-2 на два попередніх РЛ-1 і РЛ. Ну, тобто оце буде РЛ-2 визначатися як результат ділення того, що над ним записаний, да? Ж, да? От на ці два попередніх. І так далі. Та поки ми доберемося до R1, який визначиться як остача відділення G1 на усі попередні. R2, R1. Ось так за того поліном. Ну, стверджується, да, що ця система R1 і є редукованим базисом. Оце редукований базис. Базис Брюкнера нашого ідеалу. Існування доводиться ось таким чином. Беремо мінімальний, да, і застосовуємо цю процедуру, так мовити, редукції. Да, процедуру редукції. Да. Значить, член перенову з найменшим старшим членом. Да, береться до
той самий, що в вихідному базису. Що в вихідному. Так, ТРС. Дорівнює ДЗЛ визначається як такий, що має найменший старший член. Да? Слово «ребель мінус один» отримується як старший залишок відділення. Поліном уже мінус один, да? З тим самим номером. Да? На поліном, що отримався на попередньому. Не так, так. От, треба переконатися, да, що це дійсно редукований базис групи. Ну, давайте це зробимо. Давайте це зробимо. Чи ми встигнемо до перерви? Скільки до перерви? Вже перерва, так? Да? Ну, якщо перерва, давайте тоді ви це на самостійне. Давайте без перерви, але зараз. Ні, перерва мені потрібна. Ну, перерва потрібна. Тому що у нас є більш там важливі результати ще сьогодні, щоб встигнути, да, довести більш важливу. Тобто це, да, ну, це, як кажуть, нескладна вправа для читача. За означенням, акуратно, да, от кров за перше, перевірте, що вони належать ідеально. Оці, да. Це майже зрозуміло з визначення остачі, що вони належать ідеально. Далі переконайтеся, що не може жоден член, да, жодного полінома R і ділитися на старші члени інших. Переконайтеся в цьому. Все випливає з теореми про ділення за старшу, з властивості цього реза. Да, з властивості цього. Як визначається остача? Це такий поліном, да, жоден член якого не ділиться на старші члени, да, полінома цієї системи, на які ми ділимо. Да. Ключова чи характеристична властивість. От акуратно, да, застосуйте теорему про ділення за старшу і переконайтеся, да, що, значить, це дійсно редуковане. Єдиність як? От єдиність взагалі просто трохи. Якщо поряд з базисом редуковано, льовка, за рахунок ідеалу. Є інший базис, теж редуковано. Тобто, якщо два редуковані з вами це робиться. Кількість елементів у базисі однозначно визначається ідеалом. Так? Вони мінімальні обидва базиси. А у мінімальному базисі кількість елементів те ж саме. Вона не змінюється, від базису не залежить. Так? Далі, старші члени їх однакові. Так? Якщо впорядкувати старші члени, з мінімальності базисі випливає, що старші члени у РІ та РІ стоїть однаково. Тобто, якщо, ну, якщо позначити старший член полінома РІ ось таким чином, да, і вважати, що вони так розташовані, да, для усіх І, то звідси випливає, що HM від РІ стоїть, да, ну, такі самі будуть. Їх, да, впорядкувати за розпадання. Ну, тобто співпадають у двох редукованих базисах, у двох базисах. Кількість елементів, так? Старші члени відповідно співпадають. І якщо припустити, що самі при цьому поліноми R і R'ш різні, так? Якщо R і не прирівнює RG, для деяких, не так, якщо РІ не дивує РІ штріх, для деякого І, так, не цікаві, то тоді от такий, він не дивує
ідеалу, звичайно. Він належить ідеалу. А отже, що тоді? Старший член його ділиться на один зі старших членів Бальзурьова. Тобто старший член, як і груз, як і фліг, ділиться на якісь їх степені вантажі. Полінома є не нульовим, належить ідеалу. Його старший член ділиться на один зі старших членів базиса Брюкнера ідеалу. На їх степені БТІ він ділитися не може, тому що в них їх степені БТІ обох старших членів, вони скоротяться. Скоротяться. І що випливає? Що тоді існує або ВРІ, або ВР-штріх, моном, який ділиться на цей їх степені БТІ. А це редуковані базиси. Да? Жоден моном, жоден, який входить до і не ділиться на їх степені БТЖ. За значенням редукованого базису. Якщо от старший член цієї суми, да, є мономом, який входить в ту суму, да, ділиться на такий моном, то він входить або в РІ, або в РІ-штрих. Якщо він входить в РІ і ділиться на їх степені БТЖ, те суперечить тому, що він один РІ редукованим базисом. Буде член, да, в РІ, який ділиться на старший член іншого РІ. Да? І це протиріччя. Це протиріччя. З властивістю редукованості. Зрозуміло, так? Да? Тобто, єдиність, да, редукованого базису. Була просто зазначені редукованості, фактично. Да? А існування, от як побудувати, я взагалі побудову редукованого, визначено за допомогою ділення застачного. Переконайтеся, будь ласка, самі, акуратно, да, у тому, що все, що там потрібно, да, згідно з зазначенням, для цього базису, який застач складається, да, все виконується. Перерва.